Справедливість, яке вдається відновити. Верховний суд визнав незаконним виселення мешканців одного з київських гуртожитків. Правда, поки рішення ухвалене по одній кімнаті. Але люди мають надію, що й інших залишать. Річ у тім, що компанія «Київміськбуд-2» вирішила знести гуртожиток і на його місці звести нову будову. Людям запропонували переїхати, але, як виявилось, у гірші умови. Тож багато хто залишився. Але забудовник вдався до силових методів. Мешканцям відімкнули світло і газ, і потім прийшла виконавча служба з молодиками спортивної статури і стали викидати людей з кімнати, ламати меблі. Подробиці від Костянтина Мельникова. Люди, спасайте, спасайте! Ось так на початку листопада представники виконавчої служби разом з молодиками спортивної статури прийшли викурювати мешканців столичного гуртожитку на вулиці Польовій. Людей силоміць викидали з кімнат, трощили меблі, виламували двері і пускали сльозогінний газ. Хоча судова тяганина ще тривала. І ось через місяць зневірені люди отримали перемогу. Верховний суд визнав таке виселення незаконним. Щоправда, поки йдеться про одну кімнату, але тепер усі понад 30 сімей цього гуртожитку сподіваються відстояти своє право на житло. Дорогою ціною нам всім, мені, яка дісталася ця перемога. Звичайно, я рада, як і всі. Та поки життя тут, назвати радісним важко. Перед входом до будівлі стоїть дошка. На ній люди щодня записують, скільки вони уже живуть без газу та світла. Зі зручностей тут лише холодна вода. Страшно жити в 21 столітті. Майже в центрі Києва, тільки з холодною водою. Анна у цьому гуртожитку усе життя. Кімната дісталась батькам, які кілька десятків років пропрацювали на підприємстві «Київміськбуд-2». Зараз дівчина показує умови, з якими доводиться миритися уже більше року. Посрывали газовые счетчики, ну, я же говорю, в этот же момент отключили нам электричество. Мы 172 дня живем без этого всего. А сейчас уже зима, морозы на улице. Вот как видите, как можем, так и обогреваемся, то есть много теплых вещей, одеял. Ну, вот так вот і живемо. Будинок заселений лише на третину, та й попри це тут мешкає майже сотня людей, 20 з яких – діти. Без централізованого опалення мешканці залишилися ще минулої зими. Коли компанія-забудовник вирішила мешканців звідси відселити, а на місці старої будівлі звести нову. А взамін запропонували переселитися у ще гірші умови. Люди відмовилися. І тоді лишилися без тепла, а потім і газу та світла. У нас не було плесені. І от в цьому году вже где-то в середині, в середине осени начал появляться плесень. Ну, это из-за того, что вот отключены коммуникации. Боротьба за життя у гідних умовах триває. Аби домогтися справедливості та врешті отримати право приватизувати свої квадратні метри, мешканці звернулись по допомогу до народних депутатів. «Київміськбуд-2» має відремонтувати його і передати в комунальну власність міста. І потім люди матимуть змогу приватизувати свої квартири, в яких вони там живуть, свої кімнати, точніше, в яких вони живуть ще до того, як цей гуртожиток ввівся в статутний капітал «Київміськбуд-2». І хоч говорити про приватизацію ще зарано, люди сподіваються, новий рік зустрінуть у забутому уже комфорті. Я хочу вірити в те, що Новий рік наші діти зустрінуть з ёлочкою, огоньками і в теплі. Костянтин Мельников, Євген Лук'янов. Факти ICTV.